зрівнював весь час. То майже кожні свята, чи що, він згадував собі все там, як вони жили, як вони там, бо вони приїхали ось сюди, як приїхали з Золочем на Залізну дорогу. І їх розподіляли там, ну, підгородні, сказали, хочете підгородні вибирайте, там, де повиселяли звідси поляків туди і лишилися пусті хати. Отам вибирайте собі, ну, по родинах, де там хату. Also, er hat die ganze Zeit davon erzählt, wie seine Heimat war und auch immer davon erzählt, er hat zum Beispiel erzählt, wie die Zeit war, als sie angekommen sind mit dem am Bahnhof und gesagt, pass mal auf, da und da und da sind freie Häuser, da könnt ihr hin.